поговорити з вами про засідання ООН, яке проходить у Сєвєродонецьку. Ви зараз, напевно, не зрозуміли, що я сказала. Справді, проходить засідання ООН, але трошки інакше. Воно проходить в одній із сєвєродонецьких шкіл, і ось завітали до нас і делегати, і організатори, і керівники того всього. Вітаємо вас, шановні, в нашому ефірі. Зустрічайте Валентин Капаці, керівник та модератор шкільної моделі ООН, Ірина Біловол, Анна Юрченко, Кирило Чмир, Марія Кокшарова, Даніл Біліченко, і вони делегати того всього. Вітаємо вас, шановні. Доброго ранку. Доброго ранку. Напевно, давайте перше питання буде до керівника. Валентине, як загалом виникла така ідея подивитися засідання ООН і зробити дещо подібне, але в шкільному форматі? В шкільному форматі ідея виникла ще в 17-го року, коли до нас завітали друзі зі Львова. І завдяки підтримки організації «Восток-СОС» та естонській недержавній організації «Мондо» були організовані тренінги щодо цієї гри. Симуляційна гра. Тоді я вперше дізнався, гра існує у світі ще з 60-х років. Це рольова гра. Це більш того, вона симуляційна гра, тобто вона повністю відтворює, скажімо, максимально відтворює ситуацію засідання комітетів Організації Об'єднаних Націй. Після того ми дізналися на тренінгу 17-го року, вчителі дізналися про цю гру, і далі нам запропонували організувати обласний конкурс, обласну гру, ось таку обласну гру з представників шкіл області. 17-й рік то було початок, і ми взяли участь, наша школа ще тоді взяла участь у цій грі. Безумовно, сподобалось. Спочатку було незрозуміло, як це виходить. Гра та ігра, здавалося, що будемо просто грати, вивчаючи якісь ролі, скажімо так. А сталося ні, сталося не так. Сталося так, що діти ввійшли в роль представника країни, делегата країни, і максимально відтворювали ситуацію, пов'язану з країною. Більш того, вони захоплювалися настільки грою, що в резолюції, в закінченні ось самої гри, в резолюції вони пропонували рішення світових проблем. І на засіданнях, коли в нас було обмежено час, вони голосували і продовжували час засідання. Тобто це справжня. Це гра по-справжньому, я би тобто так... Тобто це все на реальних подіях. Якщо так... делегат від якоїсь певної країни, він вивчав те, що коїться в країні, і розповідав про їхні проблеми, так, пропонував безумовно вирішення. Так, це він відтворював ситуацію з країною. І не має права, скажімо, щось вигадувати стосовно своєї країни. Ось в цьому захоплююча... Без фантазії. Працюємо так, без фантазії, так, в реальному режимі. Познайомте нас, будь ласка, із делегатами. Хто звідки до нас приїхав? Наче всі рідні, але, як виявилося, ні. Хто звідки? Кирило. Кирило – це делегат ще минулої гри. Він брав участь у в обласній моделі ООН. Далі там переміг минулого року. Також і цей рік стався переможним для нього, і тому його було нагороджено поїздкою. А, тому я зрозуміла, він веселий, всі інші сумні. З ним тягатися таке. Його проблем вже в країні немає. Більш того, він минулого року брав участь, навчального року минулого, брав участь у міжнародній моделі ООН в Естонії. Тому є досвід міжнародний, ось таким чином. А яку країну представляв, ким він там був? А яку країну ви представляли? В Естонії я був зараз Екваторіальною Гвинеєю. І ти переміг? Ні, я не переміг, але це було дуже цікаво. Було цікаво, а в нас? У 17-му році і зараз? У нас я теж переміг в обласній, потім поїхав до Києва на модель, на міжукраїнську. Також я зіграв дуже гарно, але не так дуже гарно, щоб стати найкращим делегатом. Але я поїхав до Естонії. Так, а як ну, все ж таки, чи ви запам'ятався? Ми ж питаємо про країну. Так. Гаразд. Я переміг на минулій обласній моделі. Я представляв країну Сполучені Штати Америки. Трошки зрозуміло. А на всеукраїнському? На всеукраїнському я представляв Республіку Гватемала. Все зрозуміло. Так, панянки. До речі, гендерна рівність зберігалася у вас на засіданні ООН шкільному? Практично ідеально. Практично ідеально. Радує. Розповідайте про панянок. Так, Анна, Юрченко Анна, також другий рік бере участь у моделі ООН. Минулого року обласна модель ООН, цього року також обласна і шкільна модель ООН. Вже в них стільки регалій, що я навіть соромлюсь, знаєте. Так, другий рік, до того вона і минулого року, і цього року, вона є генеральним секретарем моделі ООН в школі.
Тому завтра... Головний прапор у неї. Так, завтра вона буде відкривати засідання, саме засідання Генеральної асамблеї моделі ООН в школі номер 6. То вона буде вступну мову казати? Частину, так, вона буде знайомити присутніх з країнами, з делегатами країн, буде запитувати в них про готовність їх працювати, чи не готовність, то їх право вони зберігають за собою. Ну, таким чином. Яку країну представляла раніше? На першій обласні я представляла Уругвай, а в цьому році Австралійський Союз. От так, ти ростеш. Все зрозуміло, наступне. Так, наступний делегат у нас Марія Кокшарова. Також досвід, також другий рік ми беремо участь у моделі ООН. Перший рік – це шкільна моделі ООН. І цього року вона взяла участь в обласній моделі ООН. Достатньо якісно, впевнено поводить себе на засіданнях комітетів, бо я присутній на цих комітетах. Тобто в ралі теж можна відправляти, вона відстоїть. Безумовно. Скажу так, Кирило напрягся вже. Так, я думаю, він вже готує. Дихає тобі в потилицю. Так, ось, тому я присутній на засіданнях комітету, а право голосу я не маю, а для вчителя, який не має... Це так прекрасно, що вчитель не має голосу хоч десь. А як це важко, коли вчителю природньо має щось сказати з будь-якого приводу, а тут немає голосу, тому я спостерігаю за грою і дуже приємно. Цілковита влада школярів. Так. Дуже приємно дивитися. Де ви були в мої шкільні роки, шановний? Як вони працюють? Маш, розкажи нам трошки про свій досвід, ти як Україну представляла. В першому моєму засіданні, тобто на першій грі я представляла Турецьку Республіку. А, ні, це вже на другому, так, я вже перебігла. Перша була Ісламська Республіка Іран. Вона тобі, я так розумію, не запам'яталася, тому ти одразу про Туреччину. Ні, якраз вона мені запам'яталася також дуже сильно. Я готувалася дуже довго, це було близько місяця, так, бо модель переносилася. Ну, багато проблем, розумієш, що в тебе було, напевно, якщо брати там Гватемалу чи Уругвай, то в тебе було трошки більше проблем. Так, то були права людини, молодіжна політика, перша тема наша. Тому було складно, бо Ісламська Республіка, Іран, вона така войовнича країна, атомна, ну, раніше була атомна зброя, тому дуже складно було. А ось вже на моделі обласній я представляла Турецьку Республіку, також мусульманська. Також вже вона... трошки легше було готуватися? Так. Бо схоже трохи. І ще вони межують, країни, кордон у них спільний. Знову ж таки, войовнича і так далі. Так, і найближча яка країна? Найближче. Чи все вже Іран, Туреччина і все? І все. А завтра що буде? Італія. Ми будемо секретаріатом представляти Італію, Італійська Республіка. Зрозуміло, рухаємося далі. Так. З Італії подорожуємо до Даніла. Давайте вже так по черзі будемо. Розкажи нам, ким ти був і чи вперше береш участь? Вперше я у прошлому році брав участь, я грав на шкільній моделі, там я представляв Україну. Нарешті. Де вона? Де? В принципі, це було не важко готуватися, тому що, ну, в принципі, ми живемо в Україні, тому інформацію знайти трішки легше, ніж, наприклад, у Ірані. Тому, в принципі, було легше, але на самому засіданні було складненько, але все було гарно. А хто виступав, так, знаєш, проти? Дуже яро, ну, розкажи нам. Проти? Хто в шкільному світі проти України? Справді, нікого. Всі були дуже дружні. Всі були дуже лояльні, так. Бо всі ми розуміємо, що всередині ми українці, і яку би роль не приміряли, своя все одно краща. А на обласній я був Федеративною Республікою Німеччиною, там було вже трішки складніше, ну і в принципі більше... Тобі сподобалася політика Меркель? Дуже. Так, не будемо сьогодні про політику, дуже. Ні, насправді, як лідер сподобалася тобі цієї країни? Бо я так розумію, здебільшого ви ж роздивлялися та політику місцевих лідерів кожної країни, як вони її проводять. Ну, в тебе достатньо яскравий приклад, який у всіх підручниках в принципі, так. Ну, і, в принципі, на обласній вже трішки складніше було, але, в принципі, також не дуже складно. Передавай мікрофон своїй колезі, з якої країни. Вперше на обласній моделі я брала участь у 18-му році, у минулому році. Я була Іспанією. Я б теж хотіла бути Іспанією. Чудова країна, згодна. Потім на київській сканді моделі я представляла Сомалі. І цього року на обласній я була теж Україною. Знаєш, я трішечки у шоці зараз сижу, я просто згадую свої школьні роки. Ми отак робили з альбому велике
велику кульку і кидали. І все. Це було темний тим, що ми займалися. Я радію з того, що реально шкільне самоврядування не стоїть на місці, рухається надалі. Валентина, а як проходить жеребкування? Це що, куля з папірцями, чи ви особисто роздаєте ролі? Чи вони самі обирають? Як це відбувається? Спочатку ми оголошуємо, ось як цього року у нас буде. У нас є присутні учасники обласної моделі, це вже цього року третя обласна модель, і вони є автоматично є організаторами моделі шкільної. Так, вони без конкурсу проходять далі. Вони є організатори, вони є секретаріат, і сьогодні, як головуюча країна в ООН, одна з головуючих Італія, вони беруть, скажімо, роль представників Італії. Будучи організаторами, вони оголошують конкурс шкільної моделі ООН і по класам, проходять по класам, скажімо, після оголошення відбирають кандидатів в делегати. Далі цих кандидатів збирають для загальної бесіди про суть самої гри і після цього проводиться анкетування, тобто це відбір, це конкурс. В анкетах ми питаємо, чи відомо дітям взагалі про цю гру. Якщо відомо, то що, чи брали вони участь, що вони планують дізнатися, якщо стануть делегатом. Тобто ось такі анкетні дані. Після цього ми відбираємо, за цими анкетами відбираємо вже тих, хто пройшов, і вони стають справжніми делегатами після того, як проходить жеребкування фактично з вибору країн. А вибір країн – це ось таким, скажімо, ми яким чином ви робили цього року, скажіть. Італія, слово Італія. Так, слово делегату Італії. Ми просто сіли, подумали, які країни будуть краще представлятися, так, можливо, які будуть цікаві своїм так. Досвідом. Вибирали з усіх континентів світу, тобто це була також і Австралія, і Африка, і Америка, всі континенти нікого світу. Нікого не образити, нікого не обділити. Так, правильно. Дуже були демократичні як... діти, так. Дуже. Були як і високого рівня країни, тобто економічний розвиток дуже високий, так і низькі. Стоп. Так, ті, що... На шляху економічного розвитку. От така є, от така є формулювання. От тому і перемагає Італія, розумієш? Така формулювання. Беріть приклад, шановні. Давайте трошки приділимо уваги молодіжній політиці. Хтось із вас про це почав говорити, що ви звертаєте увагу під час підготовки до моделі ООН саме на молодіжну політику, яка проводиться в цих країнах. Ну, розкажіть, хто сподобався, на кого треба рівнятися Україні в цьому плані? Хто хоче сказати? Каже, я Україна, я не буду нічого говорити. Давайте надамо слово переможцю. Ти в нас вже такий титулований гравець. Розкажи нам, на кого треба реально рівнятися? Хто тобі сподобався? За ким майбутнє? Ну, іменно у нас в країні, я би особо не називав прикладів, тому що кожен чоловік індивідуальний. І у нього своя точка зрення, і він по-своєму може рішати різні проблеми. То есть, ну как я считаю, человек не должен равняться на кого-то. Он должен сам себя показывать для всех, какой он есть. И чтобы открывать новые там какие-то исследования там в науках каких-то или в политике той же самой. Каждый человек должен делать по-своему. Не надо ни на кого равняться. Але погодься, підглядати іноді корисно. Да, якщо можна. Те, що вони роблять, реально є корисним. Так що від того не треба цуратися, шановні. Бажаю вам сьогодні всім успіху. Переможе нехай сильніший. Я не пам'ятаю, як то було, головне, щоб воно було і було зроблено якісно. Так, удача буде з вами. Здається, що було таке, ой, шановні. Ну, я вам нагадую, ми говорили про засідання ООН і про школярів, яким займається цим у Сєвєродонецьку.